Дім печалі. Священнослужителі проводять панахиду за захисником України. Василю Огірку було лише 29 років. 10 січня він відзначив день народження, а 12 числа чоловіка не стало. Тоді із ним зник зв'язок. Василя вважали зниклим безвісти, сподівалися, що живий. Та 13 лютого надійшла трагічна звістка. Воїн загинув на Луганщині. Не можемо повірити у смерті наших хоробрих воїнів, тих, хто стають прикладами та героями для тисячі наших українців. Війна не жаліє нікого, на жаль. Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя забрав ворог. Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, номер обслуги 2-го гранатометного відділення взводу вогневої підтримки військової частини А-06-41 солдату у Огірок Василю Михайловичу. Він був дуже веселим. Це перше, що згадують про Василя друзі. Дуже веселий був. Дуже добрий. Донечку свою він дуже сильно любив. Життєрадісний. Дуже була хороша людина насправді. Він дуже хороший хлопець. Мій знайомий товариш, якого я дуже добре знав. Там хлопці, які раніше з ним працювали, до мене зателефонували і сказали, що він зниклий безвісті, а потім вже сказали, що загинув. Підтвердили інформацію, що загинув. Навчався Василь у Тернопільському коледжі харчових технологій і торгівлі. Прощаються із героєм і одногрупники. Бачилися з ним недавно, перед тим, як він мав піти туди на Вінуків. Пам'ятаю його до сих пір слова, він хотів зустрітися з нами. Каже, мені багато не треба. Пару чоловік хоча б спишися. Я не встигла списатися. І він написав Сьові, каже, не зустрінемося, каже, бо вже йду. Каже, дали повістку, йду, і тут дівчата пишуть, що вже нема. То... Завжди був відважний, було завжди багато друзів. Завжди там, де Вася, там завжди так. Велика компанія. Відвіж. З усіма добре спілкувався, вмів підтримати, вислухати, якось ніколи не був конфліктним. У Василя Огірка залишилася дружина і маленька донечка. Поховали захисника поруч із побратимами на алеї героїв Миколинецького цвинтаря. Вічна слава герою і пам'ять.